Перший раз зібралися, то трішки поясню, у нас оновлене положення, там дві зміни, відповідно, адміністративно-територіальний устрій змінився, тому в формулі про підрахунку голосів, коли ми визначаємо проєкти переможців, ми застосовуємо тепер не кількість населення в населеному пункті, що проживає, а населення громади. Ну і відповідно від громади подається, грубо кажучи, проєкт. Представники громади пишуть проєкти, а гарантійні листи надають відповідні голови місцевих рад. І друга така зміна, що у нас тепер три списки за рейтингом. Це окремо сільські проєкти сільських рад, окремо у нас проєкти селищних рад і окремо проєкти міських рад.